Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 36 тисяч 350 осіб ліквідовано, танків 1594, бойових броньованих машин 3772, артилерійських систем 806, РСЗВ, 247 одиниць, засоби ППО, 105 одиниць, літаків, 217, гелікоптерів, 187. Автомобільної техніки та автоцистерн 2634, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 660 одиниць, крилаті ракети 144, спеціальна техніка 65 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на слов'янському та донецькому напрямках.